Як розвиватиметься сфера освіти в Сумській області наступні три роки? Які умови мають забезпечити навчальні заклади усіх рівнів – від дошкілля до вищих навчальних закладів? Розробляючи комплексну програму на 2022-2024 роки, на Сумщині враховували ці важливі аспекти. Дитина – це є те, що саме важливе в громаді. Ми формуємо людський капітал в громаді. Ми виділили пріоритети окремо дошкільної освіти, загально-середньої освіти, безпечне та якісне харчування, позашкільна освіта, вища освіта та наука, освіта дорослих, професійно-технічна освіта, створення умов для професійного зростання педагогічних працівників і науково-педагогічних працівників. І саме основний у нас напрям – це реалізація права осіб з особливими освітніми потребами на їхній рівний доступ до якісної освіти. Програма освіти має орієнтуватися на кожного учасника навчального процесу, зокрема, і на систему в цілому. На сьогодні в області вже створено 23 центри професійного росту педагогічних працівників. Функціонує 57 опорних закладів. Для шкіл придбали 14 автобусів. За програмою «Ноутбук кожному вчителю» закуплено майже 1500 комп'ютерів. Наші освітяни найкращі в Україні за багатьма показниками. На рівні держави ми вже в цьому році передбачили, ви вже, частина з вас отримала субвенцію «Спроможна школа». Це додатково 1 мільярд на розвиток освітнього середовища, на безпеку освітнього середовища. Для STEM-лабораторії оновлено сучасне обладнання. Як вдало поєднувати технічні знання та креативність, аби в подальшому використовувати їх у житті, навчають спеціалісти обласного інституту післядипломної освіти. Ми організовуємо і реалізуємо всі можливості STEM-освіти, STEM-технології. У нас проходять курси за вибором, працює STEM-школа, постійно працююча STEM-школа. Є базові школи, які сьогодні представляють свої наробки. Викладачі, коли приїжджають до нас на курси підвищення кваліфікації, вони мають можливість ознайомитися, отримати навички, розширити, поглибити навички використання елементів STEM-освіти в освітньому процесі. Якщо конкретно, що цікавить мене особисто як голову громади, то це впровадження робототехніки, STEM-лабораторій. Ми над цим сьогодні працюємо. Ну, звичайно, що сьогодні маємо запровадити найкращі ці практики у нас в навчальному закладі і в цілому в системі освіти нашої громади. У рамках форуму освітяни організували виставкову платформу «Здоров'я – спрямовуюча діяльність як складова нової української школи». Кажуть, у центрі уваги не просто учень, а здорова і щаслива дитина. Проєкт «Здорова школа» вже впроваджують у школах Хотіні, Лебедина і Ворожби. Маршрут здоров'я, де ми разом з дітьми відповідаємо на просте питання, яке хвилює кожного українця – як уберегти себе від ковід. Ми навчаємося разом з дітьми правильно одягати маски, користуватися антисептиком, навіть правильно мити руки. Нами відібрані експонати від тих закладів освіти, які працюють у мережі шкіл здоров'я, які мають наробки, які мають досягнення, які можуть поділитися досвідом такої діяльності. І закликаємо всі заклади освіти нашої області, загальної середньої освіти, дошкільної, позашкільної, професійно-технічної, брати участь у моделюванні школи здоров'я в своєму навчальному закладі, бо кожен навчальний заклад має бути школою здоров'я. Реалізація моделі інклюзивного навчання, створення безбар'єрного і безпечного освітнього середовища, а ще забезпечення роботи мережі інклюзивно-ресурсних центрів та продовження ремонтів у навчальних закладах. Такі пріоритетні напрямки озвучує голова ОДА Дмитро Живицький. Фокус на правильному здоровому харчуванні. Здорова програма президента «Здорова Україна» – це в тому числі здорове харчування в школах. І цим проєктом опікується дружина президента Олена Зеленська. Це і питання безпеки дітей безпосередньо в школі. Це всі об'єкти, які ремонтуються, реконструюються, мають 100% бути обладнані системами пожежної безпеки, мають бути обладнані системами відеоспостереження, має бути охорона, тривожна кнопка. І, звичайно, це фокус на рівні освіти. Для того, щоб наші діти були конкурентно спроможні, могли вже профорієнтуватись під час навчання, обрати для себе майбутню професію. Не менше уваги говорять освітяни і для позашкілля. Зокрема, під час форуму відбулася презентація соціально-освітнього проєкту «Діти розбудовують громаду», який передбачає залучення школярів до створення проєктів із розвитку інфраструктури територій. Тоня Бурзеленко і Володимир Сурков, АТВ.